Сьогодні 30 жовтня 2024 рік, 16 годин 30 хвилин. Я знаходжуся біля приміщення Хмельницького апеляційного суду, де на 2 години відбулося засідання, в якому я перебувала як жінка, жива жінка з правами людини. Я висловила свій протест проти тої системи, яка гнобить людей, яка фабрикує справи. Всі обвинувачення, які проти мене висунуті, вони фальшиві. І доводити їх протилежне – це приниження честі і гідності живої жінки з правами людини. Мене захищають конвенції, стаття 2 по правам людини і декларація по правам людини, де стаття 6 говорить про те, що де б людина не перебувала, вона може заявити свою правосуб'єктність. І я заявляю і оголошую своїм голосом, що я не паспорт, я не москалюк Тетяна Леонідівна, я є жива жінка з правами людини, і тіло мені дароване Богом, і між мною Богом посередники відсутні. Тому особи, які називають себе суддями, прокурорами, слідчими, які керуються законами, писаними для них, постановами, кодексами, які писані для громадян, саме для посадовців, вони перекладають ці всі закони і кодекси на живих людей, використовуючи фікції, паспорта на прізвище, ім'я і по батькові. З самого початку, коли мене намагалися живу жінку, арештували, посадили в буцегарню, в той день відбувся злочин. Були приведені приміщення, в будинок, де я проживала, були приведені поняті, які на відеокамеру повідомили, що підписали документи, що підозра вручена Тетяні Леонідівні Москалюк. І коли було запитання задано, чи вони знають мене, жінку, живу жінку з правами людини, вони повідомили, що не знають. Тоді було друге питання, чи бачили вони паспорт на прізвище, ім'я Москалюк Тетяна Леонідівна, вони теж його не бачили. Тобто прокурор Купельницький, який був присутній, слідчий Віннічук, якби був присутній, і поняті, і ще четверо осіб, які були присутні в той день, це було 18.10.2024, о 9.30 ранку приблизно, вони були учасниками цього злочину, і вони не заперечили те, що було скоєно злочин прямо при них. Тобто, для того, щоб арештовувати жінку, мають бути виконані їхні певні процедури. Дотримано їх не було, і це було порушено. Тому я сьогодні протестую проти того свавілля, яке відбувається в нашій країні Україна. От, ми живемо в окупаційній владі. Наскільки я вже зрозуміла, читаючи усі конституції, якщо ми зайдемо на сайт Верховної Ради, там є конституція УНР чинна, там є конституція 96-го року України, і відповідь з Офісу Президента говорить про те, що в нас чинна конституція 37-го року, вона введена в реєстр. Тому сама система вводить в блуд людей, розповідає те, що в нас і те, і те, і те є, і це називається колізія права. І захищати себе тоді, коли не працюють закони, коли йде беззаконня тотальне, і у змові працюють юридичні компанії, з якими в мене договорів немає, відсутні, їхні послуги не замовляла, то захистити себе у законний спосіб – це просто неможливо. Тому що не чується правда, справа сфабрикована від початку до кінця. У мене є відео, де я виступала з громадою. Ми ходили, подавали заяву про злочин, про те, що в нас паспорта не відповідають постанові 25.03.12 римським. І замість того, щоб розслідувати це питання, яке піднялося по всій Україні, нас просто почали переслідувати. І в першу чергу взяли в оборот мене, жінку, з правами людини. От. Тому зараз я знаходжуся тут, я вийшла з зали засідання, коли оголосила свій наказ про звільнення всіх учасників цієї вистави. І знаходилася біля будівлі апеляційного суду до цього моменту. Занесла я дві заяви повідомлення, вимоги про те, щоб мені надали матеріали справи, надали протоколи секретаря і відеопротокол, що було записано і чи було записано мій наказ. Тому що було оголошено голосом живої жінки те, що передбачено з моїм зв'язком напряму безпосередників з Богом. Я його ним скористалася. Тому, якщо не буде у протоколі прописано те, що я зачитала, секретарка не написала, це буде теж злочин прямо в залі суду.
От. І ще одне клопотання. Написала про те, що там був призначений фізичній особі Москалю Тетяні Леонідівні захисник примусово. Я теж написала повідомлення, що я не ототожнюю себе з паспортом на ім'я Москалю Тетяна Леонідівна, що захисник був призначений саме паспорту, а не жінці. Я відмовилася від всіх послуг, від адвокатів і захисту. Я здатна захищати себе самостійно. У який спосіб? Ну, нестандартні способи вибираю, тому що якщо тільки втягуєшся в системні кодекси, що прописані для фізичних осіб, для паспортів, то там програшний варіант і виграти неможливо. Тому що це введення цих нових законів невідомо ким, плюс стаття 20 Конституції 96-го року не виконана. Нігде ніхто не ставить підписів, ніхто не ставить печаток, тому що немає печатки великого державного герба з дотримання всіх гостів і ДСТУ. Тому ми маємо справу з дуже організованою, підготовленою такою злочинною системою, яка нищить на своєму шляху все. Тому це відео «Мій захист». Факт в тому, що я тут є і перебуваю на місці. Тому я думаю, що прокурор Кропильницький і слідчий Вінничук, вони подумають добре перед тим, як мститися мені, тому що я відчуваю, що буду мститися, для того, щоб показати, хто в домі хазяїн. Права і свободи людини, вони захищаються між національними, інтернаціональними, ратифікованими Україною і ще УРСР законодавством, деклараціями міжнародним всім правом, тому я тільки цим можу захищатися. Ще хочу додати, що склад осіб, які називають себе суддями, вони неправильно мене зрозуміли, коли я покинула зал, тому що коли живим голосом оголошується воля, моя воля живої душі, вона повинна бути виконана, тому що головний кон світобудови – це порушення волі живої душі в тілі жінки з правами людини. Тобто вони не можуть порушувати мою волю. І я не дозволяю, забороняю приєднувати мене до фікції паспорта Москалюк Тетяна Леонідівна, оскільки це мертва юрисдикція, а я жива. Єднаємося разом і сила. До перемоги. Проходьте, будь ласка. Ви мене запрошуєте зі збереженням всіх прав і свобод, живу жінку. Вас запросили розпорядник, особове засідання. Кого запросив вас? Вас. Вас до кого звертаєте? Я по батькові. А ви до кого звертаєте? Будь ласка, уточніть, я не розумію. До вас. Якщо ви вважаєте, жива жінка. Я не розумію, до кого ви звертаєтеся. Заходьте і присядьте. Ви запрошуєте живу жінку? Мене чує збереження всіх прав і свобод. Ви не чуєте? Саме зрозуміла, жива жінка. Кого запрошує? Живу жінку. У якої є прізвище? Зі збереження всіх прав і свобод. Заходьте. Свідки почули. Щоб не порушила. Запросили жінку зі збереження всіх прав і свобод. Заперечую, не може бути відкрите засідання, поки не будуть встановлені всі присутні. Я заперечую. Хмельницького міськрайонного суду від 18 жовтня 2024 року. Ви не встановили присутні. Ви порушуєте права живих людей. Зараз нового розвитку працювання зіснування свого засідання за допомогою записаних і показових використання комп'ютера за допомогою системи відеоконференцзв'язку і зіконтакту. Зараз свого засідання судді. Відкриття володимо. Справа буде розглянута колегією суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі суддів Вітюк, Варчука, Ковчук з участю секретаря судового засідання суддя, прокурора Кропивницького, захисника Ніколая Чука, підозрюваний Москалюк. Будь ласка, Москалюк. Наказ своїм волевиявленням повідомляє наступне. Поки почнеться. Це Москалюк, пане прокурор. Акторів, я читаю. Я жива енергія.
Божественна душа безсмертним духом явлена в сосуд для життя на землі, дарованої мені Богом, як його донці для пізнавання світу в тілі живої жінки, з плоті, крові і кісток. Дію по совісті та честі, без шкоди для всіх, бо я одна з тих, хто об'єднані в націю у відповідності з книгою буття. Вірш 26. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над таством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазучим, що плазує на землі. Вірш 27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. Між мною і Богом посередники відсутні. Живу на землі з моменту явлення і до сьогодні. Владою даною мені Богом безпосередньо забороняю вводити в оману та застосовувати до мене різні фікції та презумпції. Сподіваюсь, ви мене всі зрозуміли. Всі мене зрозуміли? Мовчання згода. Я є жива жінка з правами людини, законодавець, і я відмовляюсь від будь-якого захисника. Я відмовляюсь від будь-якого захисника, дієздатна, і в своєму житті я захищаю себе сама. Я вас не знаю і не знаю, хто ви. Вам не довіряю і не розумію, що ви хочете від мене, і не розумію, що відбувається. Якщо ви, Вітюк, І.В., Барчук, В.М., Довчий, Т.В., називаєте себе суддями і судом, то я вас запитую, так званий суд, чи маєте ви, суд, право судити живу жінку з правами людини? Маєте право судити живу жінку? Ви питання суду не задаєте. Я вище над судом, я є донька Бога, і я свої права вам не передавала. І оголосила, що я між мною і Богом посередники відсутні. У мене є право задавати питання і отримувати конструктивні відповіді. Шановні вище згадані фізичні особи і особи Бурка СВ та Плічинкова ЮВ, в тому числі повідомляю вам моїм голосом про те, що ви узурпували зайняту мною владу, даровану мені Богом з моменту явлення і яку нікому з власної волі не передавали. Заперечую згоду називати і ототожнювати мене, живу жінку, з правами людини, з паперовими фікціями у всіх комбінаціях букв особи Москалюк Тетяна Леонідівна, яка стала тепер моїм боржником, і ваше право вимоги анульовано. Не приймаю на себе роль довірчої особи, вищезгаданих персон, не є ними, не несу за них жодної відповідальності і зобов'язань. Відкликаю всі датовані підписи, поставлені мною, під примусом будь-коли і будь-де, заперечую всі згоди і оголошую їх нікчемними. Керуючи своєю владою безпосередньо, беручи до уваги статут ООН, стаття 8, Організація Об'єднаних Націй не встановлює жодних обмежень щодо прав чоловіків та жінок брати участь у будь-якій якості та на рівних умовах у її головних та допоміжних органах. Згідно Конвенції по правам людини та біомедицини від 4 квітня 1997 року, у статті 2 зазначено, що пріоритет людини, інтереси та благополуччя окремої людини превалюють над виключними інтересами усього суспільства або науки. Своїм голосом проголошую свою волю про наступне. Закриваю справу 686-28-118-24, провадження номер 1КС-686-8-87-82-24. Щодо невстановленого боржника з назви Москалюк Тетяна Леонідівна та у будь-яких інших комбінаціях цих букв без шкоди для мене, без моєї родини і мого божественного роду. Відмовляюсь від послуг осіб, а саме секретаря цього засідання, Вітюк Е.В., Барчук В.М., Топчій Т.В., Бурка С.В., Ключенкова Ю.В., Кропильницький О.Г., Вінічук Б.А. І призначений захисник, в тому числі. Звільняю вас всіх займаних посад управлінням державою, яка належить мені по праву народження. Сподіваюсь, ви мене всі зрозуміли. Якщо ви перетнете мої кордони, повторно насильно захопите моє тіло, яке належить Богу, якщо постраждають мої діти чи моє майно, та все, що вам не належить, то даєте добровільну згоду
взяти на себе всі кармічні борги всього мого божественного роду до 25-го коліна та відповідатимете перед Богом і Ватиканом. Використовуючи своє право законодавця, визначаю юрисдикцію суду і надаю останнє уповноваження, тому заперечу юрисдикцію Хмельницький апеляційний суд капслоком з кодом ДРТО 422-55-375 або Хмельницький міськрайон апеляційний суд по правопису параграф 49 українського закону України і Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області, який не існує, не надаю останнє уповноваження здійснювати розгляд справи номер 686/28/118/24. Провадження номер 1КС 686/87/82/24 щодо боржника Москалюк Тетяна Леонідівна і закриває її без ущербу для мене у моїй сім'ї і роду. Публічно оголошую голосом, що ті особи, які будуть надалі розглядати дану сфабриковану на брехні справу 686/28/118/24, акцептують повністю і безумовно мою публічну оферту та дають добровільну згоду взяти на себе зобов'язання оплатити за завдані мені матеріальну та моральну шкоду, за витрату неповноправного найдорожчого ресурсу часу, компенсацію у розмірі 1 кг золота 999/9 проби за кожне слово і згадку про мене. Відповідальність за шкоду, нанесену моєму тілу і страждання моїй душі, покладаю на всіх осіб, що приймають чи будуть приймати участь в цьому насильницькому акті і передаю на суд Бога по справедливості, кожного індивідуально. Мій кордон – мій, ваш кордон – ваш. Богу Богове, кесарю кесаріве. Ви погодилися з моїми умовами мого договору оферти. Бог почув, люди почули і побачили. Мертві побачили на бумазі. Ласкаво прошу в нову реальність. Бог побачив і почув моє волевиявлення. Попереднє волевиявлення опубліковано на ресурсі YouTube каналі 2024 року, місяця травня, дня 13-го і ніким не заперечено. Це моя свята воля, де буде так. Виконуйте, виконуйте, виконуйте. Єдиним належним чином є повідомлення вашої пропозиції – це письмово на адрес дорожньої скриньки до запитання. Земля, країна Україна. 28400, Хмельницька область, місто Хмельницький, Проскурівська, будинок 73, Укрпошта, поштова скринька 445. Повідомлення не по суті, є фікція. Жива жінка з правами людини. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всі права зберігаю за собою, всі права зарезервовані, всі права захищені UCC-1308-1308.4. Без права протесту, без шкоди на тіло і цінні папери. Тільки прибуток. Честь мати. Доєднати до матеріальних справ, будь ласка. Справа закрита. Можете всі розходитись. Ви вільні. Тобто ви не довіряєте суду. Правильно, Москалюк? Неправильно зрозуміли вашу промову в судовому засіданні? Тетяна Володимирівна, до вас звертається. Давайте записуємо з приводу відбуду. Я чула, що це любить. Ваша думка. Шановний суд, я почув, що заявлений відвід стосовно на цьому складу апеляційного суду. Колегія. До побачення. Право закрито. Скажіть, будь ласка, уточніть. Пану захисник. Я не хочу зачекати, Ви не можете. Не заперечую, що тут. Зрозуміло, ваша позиція не може знитися з позиції. Зрозуміло. Пане прокурор, ви? Зрозуміло, для прийняття рішення суд парадію. Thank you.
24 року місто Хмельницький, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Мітюк, суддю Барчука, Товчин, з участю секретаря Цубіля, прокурора Кубельницького, захисника Ніколайчука, підозрюваної Москалюк, розглянула в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому заяву про відвід. Москалюк встановила, під час апеляційного розгляду матеріальних провадження підозрювана Москалюк заявила відвід суддям Бітюк, Барчуку та Топчин. З тих підстав, що останній вона не довіряє в зв'язку з їх упередженістю, вважає їх неповноважним складом суду, який не може здійснювати щодо неї правосуддя у зв'язку з її релігійними переконаннями. Заслухавши думки учасників судового провадження, колегія суддів вважає, що заява задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, регулюються статтею 75 Кримінального процесуального кодексу України. Ставлячи питання про відвід колегії суддів Москалюк обставин, які в силу закону були підставою для їх відводу, не надала. На підставі вище зазначеного, керуючись статтями 75, 81 КПК України, колегія суддів постановила у задоволенні заяви Москалюк про відвід колегії суддів у складі суддів Вітюк, Барчука та Товчин відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. Захисник Ніколайчук, у вас є відводи, колегію суддів? Дякую, пане прокурор. Ви підтримуєте апеляційну скаргу? Прокурор? Права в судовому засіданні свої знаєте, додаткових пояснень не потребуєте. В судовому засіданні, зал судового засідання покинула Москалюк, її вона відсутня, але разом з тим ви присутні в судовому засіданні, в апеляційній скарзі не ставиться питання про погіршення становища щодо підозрюваної. Яка ваша думка, пане захисник, чи може суд продовжувати розгляд у відсутності підозрюваної? За таким не заперечуючи, що продовження судового. Дякую, прошу сідати. Шановний суд, враховуючи те, що не ставиться питання про погіршення становища підозрюваної, вважаю за можливе. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила вважати за можливе продовжити розгляд апеляційної скарги Москалюк у відсутність останньої, оскільки вона була присутня в судовому засіданні, за власним бажанням покинула зал судового засідання. В судовому засіданні присутній її адвокат, її захисник, професійний адвокат Ніколайчук. Тому права її порушені не будуть, на думку колегії суддів, в даному судовому засіданні. Крім того, Москалюк є апелянтом, в апеляційній скарзі не йдеться про погіршення становища, тому будь-яких перешкод, передбачених законом, колегія суддів не вбачає, вважає за можливе продовжувати розгляд апеляційної скарги і відсутність останньої. Доповідається матеріал. Ухвала слідчого судді Хмельницького міського суду від 18 жовтня 2024 року частково задоволено клопотання начальника ВРЗСВ ГУНП Хмельницького області Вінничука застосовано відносно підозрюваної Москалюк Тетяни Леонідівни 29 червня 1970 року народження, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до 8 листопада 2024 року включно. Цією ухвалою визначено розмір застави у розмірі 30 прожиткових мінімумів доходів громадян для працездатних осіб, що становить 90 тисяч 840 гривень. В разі внесення якої на підозрюваному покладено певні статті 436 значком 1 частиною 2 статті 436 значком 1 Кримінального кодексу України в рамках об'єднаного кримінального провадження за номером останні цифри 166 23.08.2023 року. Задовольняючи клопотання, слідчий суддя мотивував своє рішення тим, що Москалюк обґрунтовано підозрюється у вчиненні ряду кримінальних правопорушень, за які передбачено покарання у виді позбавлення волі, в тому числі і на строк понад 5 років. А тому, зважаючи на покарання, яке загрожує підозрюваній у випадку визнання її винуватою,
наявні ризики переховування її від органів досудового розслідування до суду, незаконного впливу на потерпілого та свідків та вчинення іншого кримінального правопорушення. Не погоджуючись з рішенням слідчого судді, вважаючи його незаконним, необґрунтованим, неумотивованим, підозрювана Москалюк подала апеляційну скаргу, якій просить оскаржувану ухвалу скасувати. Свої вимоги аргументує тим, що клопотання про обрання запобіжного заходу та ухвалі слідчого судді відсутнє обґрунтування неможливості запобігання ризикам неналежної процесуальної поведінки підозрюваної шляхом застосування до неї більш м'яких запобіжних заходів. Коротко суть апеляційної скарги. Будь ласка, пане захисник. Чому все-таки ми повністю зі поліційним станом підзахисної Москалі Тетяни Леонідовни, яка стверджує, що в клопотанні, в додаток до клопотання, також в ухвалі суду першої інстанції відсутні будь-які докази наявності обґрунтованої підозри, також вона заперечує щодо наявності будь-яких доказів можливих ризиків, на які посилається сторона обвинувачення, а саме можливість її переховування, можливість перешкоджати досудовому розслідуванню, а також можливість вчиняти інші кримінальні правопорушення. Також підзахисна стверджує, що ні в клопотанні, ні в додатках, ні в ухвалі не наведено доказів обґрунтування доводів застосування вищого запобіжного заходу. Підзахисна Москалюк Тетяна Леонідовна має постійне місце проживання, тривалий час проживає за реєстрацією, має постійну реєстрацію, постійне місце проживання, має міцні соціальні зв'язки, у неї двоє синів, батьки. Підзахисна має подяку від мера міста Сенчишина за активну громадську позицію свою в суді першої інстанції, і зараз нам просила обрати її запобіжний захід, особисте зобов'язання. Тому підтримую її повністю апеляційну скаргу, прошу скасувати ухвалу суду першої інстанції від 18 жовтня 2024 року стосовно Москалюк і обрати більш м'який запобіжний захід, а саме який просила підзахисна особисто зобов'язана. Свою вину в інкримінованих злочинах вона не визнає повністю і стверджує, що відсутні докази саме в додатках, в клопотанні і в ухвалі будь-якої її вини у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень. Також щоб прошу супроховувати ну, фактично сьогоднішню поведінку підозрюваної. На даний час я вважаю, що вже особливо менше суворі запобіжні заходи у вигляді застави. Ми скоріше перебували відварто, тому на думку середнього звинувачення з апеляційна скарга не потрібна. Все, будь ласка. Прошу сідати. Чи є доповнення учасників провадження захисту, доповнення в апеляційній скарзі? Шановна суд, щодо оголошення підзахисної в розшук, вона надавала розгорнуте пояснення, що перебувала в Вінницькій області за причині того, що померла її родичка. Окрім того, вона неодноразово пояснювала і наполягала на тому, що її не було вручено повістку про те, що з'явиться на певну дату, певний час до органу досудового розслідування. Вона не мала, на жаль, з собою телефону, їй не було відомо, що її викликають до органу досудового розслідування. Дякую. Розуміло.
Якщо немає інших доповнень, підсумовуючи апеляційний розгляд, захисник Ніколай Чук, що ви просите апеляційний суд? Шановний суд, підтримуючи позицію під засобом, прошу скасувати ухвалу суду першої інстанції від 18 жовтня 2024 року щодо обрання під захисним місцем запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Прошу обрати москалю спеціальний гражданин у більш м'який запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Дякую, прошу сідати, пане суду. Шановний суд, я прошу апеляційну скаргу залишити без задоволення рішення суду першої інстанції без. Проголошується ухвала іменем поліції. 30 жовтня. Шановні, було. Прошу встати, а не сидіти. А начальник поповнений хто? Хто сьогодні відповідає за... Хто після засідання? Я хочу поспілкуватися. Хто старший буде? Так. Да. Хто? Чи мінімальний буде телефонувати на прямому? А? Ідуть. Включай. Оголошується ухвала іменем України 30 жовтня 2024 року, місто Хмельницький, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, судді Барчука, Топчій, секретаря суддя, прокурора Крупельницького, захисника Ніколайчука, підозрюваної Москалюк, розглянула в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому матеріали справи за апеляційною скаргою підозрюваної Москалюк на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 18 жовтня 2024 року встановила. Складання ухвали по даній справі потребує значного часу. У зв'язку з цим колегія суддів судової палати вважає необхідним обмежити складанням і оголошенням в даному судовому засіданні лише резолютивної її частини. Враховуючи наведені обставини, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 18 жовтня 2024 року, якою застосовано щодо підозрюваної Москалюк Тетяни Леонідівни 29 червня 1970 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до 8 листопада 2024 року включно залишити без змін, а її апеляційну скаргу без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали суду оголосити о 16 годині 30 жовтня 2024 року. Підписали судді, учасники мають право знайомити з журналом судового засідання перебігом свого запису, подавати на нього свої зауваження з приводу його неправильності або непомилки. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Пане прокурор. Thank you.